Ну что ж, а следующий выйдет на эту сцену Мандзюк Валерия. Город Тячев. Встречайте аплодисменты. Здравствуйте. Здрасте. Привет, Валерия Ивановна. Как вы? Дякую, добре, ви як? Нормально. Готові забрати 100 тисяч гривень? Ні, ні, давайте поговоримо. Трішки треба заспокоїтись? Так, да, бо щось так мені опять. Чого? Не знаю. Погано? Добре. Добре, давайте поговоримо. Давайте. Ну що там на Закарпатті? Як все там зараз? Все добре, доки спокійно. Нема мене. Да. От я вернуся, начнеся шум чуть-чуть. Буде трошки. Трішки життя ви додали, да, до Закарпаття? Да, да. Ну, так що, Валерія Іванівна, готові? Ні. Да. Да. Да чи ні? Давай. Так? Да, готова. Готові? Бажаємо удачі. Спасибі. Валерія, це аплодисменти вам. Перша минута, 1000 гривень. Поїхали. Дякую. Я минулий раз у вас була, виграла багато грошей, а прикол у тому, що зйомки відбувалися в неділю, я дзвоню мамі, кажу, я зараз в Києві на «Розсміши коміка». Вона каже, ну нормально, порядні діти до церкви пішли, то дурницями все займаєш. Кажу, мам, я виграла 50 тисяч гривень. Мама обніміла, потім проговорила і каже, ну круто, тепер у мене заберуть субсидію. Така собі реакція, да? І моя мама, хоча і старша жінка, але дуже продвинута малишка, вона тепер теж хоче в телевізор. Правда, хоче на другий канал і на друге шоу. Вона, коротше, придумала, що хоче на СТБ, на «Коханому вбиваємо наших дітей». От. А конкретно доньку, яка вбиває сімейні цінності, то є мене. І якусь частину з грошей я віддала мамі. Ну як якусь, всі гроші віддала мамі і... Владимир засміявся, улыбнувся. І 1000 гривень тепер ваша, Валерія. Дякую. Движемося далі? Йо. Да. Так. Йоу, поїхали. Вторая минута, 5000 гривень на кону. Удачі вам. Дякую. Я віддала гроші мамі, і знаєте, що вона купила? Вона купила туї. Знаєте, що таке туї? То такі маленькі зелені деревцята. І я приїжджаю додому, кажу, мам, на що цей ботанічний сад? Вона каже, ну як на що, донечко, дивися, я виходжу з хати і бачу, туйка, туйка, там катуйка, там катуйка. Кажу, добре, по скоромовичці все нормально, но дивіться, в чому діло. Середня тривалість життя жінки в Україні 65 років, вам уже 67. Вам не видається, що вони в то дерево гроші вклали? От... Супер! 5000 гривень ваша, Валерія! Добре, дівочка, Валерія! Молодець! Ні, ну дуже смішний жарт, це правда. Дякую. Я, до речі, минулого разу, коли була, говорила про заповіт, я не знаю, чого, і то такий був вдома скандал, що чудо. І я мамі сказала, я, коротше, поїду і справлю ситуацію. Все сталося. Так. Лера, якщо ви готові продовжити... Зараз, минуточку. Да, готова. Итак, третья минута, 10 тысяч гривен. У вас все получится. Я вже двічі попала на цю програму і досить успішно, і в мене в родині, і в селі всі рахують, що через постель, да, попала в телевізор. І моя мама думає, що я щось мала з Зеленським, як ви розумієте, моя мама мною гордиться, да. Да. Ми що, чого-то не знаємо? Мама у вас фантазії, звісно. Так. Ну, поздравляємо, ви виграли 10 тисяч. Дякую. Дякую. Йдемо далі? Так, йдемо. Отлично. Ці аплодисменти вам. Ви дуже смелі. Минута починається прямо зараз. От мама це запідозрила і питає мене, каже, Лерочко, донечко, каже, чесно, в тебе щось із Зеленським було? Ну, кажу, мам, думаю, що маму розстраювати, да? Кажу, ну, маленько щось там було. Вона каже, і правильно, я б йому теж дала. Кажу, мам, давайте,
Давайте дивитися правді в очі. Він би от вас не взяв, да? От просто якби от 67 років ні, та я да. І з усіх моїх родичів все, жіночки. От все такі, як моя мама зібралася. Тож... Дякую. У вас явні фанатки. Явні. Моя аудиторія. Да. Так, дякую. 20 тисяч гривень ваші. Да. З помощью людей, сидящих в залі. Дякую. Продолжаем? Да. Итак, пятая минута, 50 тысяч гривен. Дякую. Из всех моих родичів я найбільше люблю свого старшого брата. Я говорила, що в нас багатодітна сім'я. От мій старший брат то найближче, найдорожча людина з усіх, які мене били. І він, коротше, недавно він недавно прочитав якусь мотиваційну книжку і лишився курити. Мій сусід прочитав цю якусь теж мотиваційну книгу, лишився пити. І мені інтересно, яку мотиваційну книгу прочитав мій тато перед тим, як лишити сім'ю? От 13 способів уйти незамітно. І я, коротше, виросла, я його знайшла в Чернігівській області. Знайшла це село, я до нього приїхала, знайшла його двір, тата мого, заходжу до нього, він щось там робить, і я думала, він мене впізнає. І я до нього схиляюся і кажу, вам щось помогти? Він до мене обертається і каже, дівушка, вас не вчили здороватися? Кажу, чувак, суто твій провтик. Да? От це була твоя роль у моєму вихованні. От це ти трошечки не надолужив. І каже, що будемо робити? Кажу, давай гратися, я принесла іграшка. Да? Як ти любиш? Каже, давай, я сховаюся, а ти будеш мене глядати. Ребята, на последней секунде это моя вина. Я не успел нажать кнопку. 50 тысяч гривен ваши! Дякую. Добре. А може я просто вже цю шутку тоді договорю? Я йому кажу, що я принесла іграшку, давай гратися. А він каже, давай я сховаюся, ти будеш мене шукати. Кажу, ні-ні, чувак, я не мама, я на цю фігню не поведуся. Давай гратися так, щоб ти був у полі мого зрення. І я думаю, що на цьому все. Валерія, ви, безусловно, виграли 50 тисяч. Да. У вас є шанс виграти 100 тисяч. Є шанс? Ні, дякую. Мені їх хватить. У вас хороший юмор. Дякую. Ви смотри, якщо у вас щось залишилось там з гумору, якщо там багато є, вистачить на хвилину, то ви, будь ласка... Діалог був із татом, але мені просто треба ці гроші реально. І я раз... А я ж вас їх а не забираю. А навіщо вам треба? Я, коротше, собі придумала, що хочу відправити маму в санаторій. Бо вона реально... І чувствую надовго. Надовго, так, щоб... Ні, я думаю, що ненадовго, не думаю, що вона то заслужила, і цих грошей мені хватить. Умнічка! Дякую. Можна забрати. А якщо ви заробите 100 тисяч, то можете ще й повернути маму з санаторію. Ото в мої плани не входить. От туди і все. Дякую. Ці деньги ваші, забирайте, поздравляю. Можна так? Дякую. Дякую.